Совін. Ну, це вже щось цікавіше. Ух ти, дивіться. О, це вже якийсь цікавіший. Вітання, друзі! Як і обіцяв, рибалка не заставила себе довго чекати. Сьогодні ми приїхали на судачка. Виключно на судачка, тому що водойма, на котрій ми рибачимо. Так, тут є окунь. Ну, якщо він є, то він дуже гарний. Ну, його тут дуже-дуже мало. Щуки взагалі немає. Ну, ось. Все, що буде, звісно, ви побачите. Таке виходить потихеньку мандула. Ну, і вона працює, звісно, але потихеньку починає більш активніше працювати силикон. Тому буду випробувати сьогодні деякі нові зразки. Все, що буде, звісно, побачите. Ось, дивіться, гарно, як лебеді полетіли, красунчики. Отже, все, що буде відбуватися, цікаве, побачите. Не перемикайтеся, як кажуть, слідкуйте. Я починаю. А почну я з тіошки. Ось така тіошка, масляця з червоною крапочкою. До речі, ця приманка, та не тільки на цьому водоймі, на цій водоймі, а взагалі доволі таки працьовита. Так. Дно цікаве. Так, поїхали. Грузок, наче 8 грам. Перший закид на цій діляночці. До речі, сьогодні не сам, зі мною Марадона і Васильич. Васильич вже розловився, вже впоров судочка невеличкого, грам 700. Я від них втік, є ще тут рибаки, ще хлопці. Поводка сьогодні оце така цілий день. Сонечко. Обіцяють плюс 20. Дуже цікаво дно тут. Цікаве. Такі камінчики, неначе ямки. Так, вперше нічого не приніс. Будемо чекати. Покльовочку і відразу увімкнуся. Ось, нарешті, марадошка впіймав. Я поки що не ловлю. Цікавий судачок. На рачка, так? Да? Це десь поблизу тут, неподалік? Как би, я ж далеко не вибрався, угу. 7 грам. Угу. Ну, отсипайся. Не хочу. Отже, риба є, риба присутня. Ну, інколи буває, напевне, і у вас, можливо, таке було. От приходиш, стаєш на ділянку, закидуєш, бах, покльовка. Повторно кидаєш, кидаєш, що в ванну. Все, без повтору. Це зараз сьогодні таке відбувається. Диб раз і все. Повторно закидую, міняю, змінюю силікони. Ніякого результату зовсім. Перша риба, друзі.
Да, дуже цікаве дно. До речі, з покльовки бухнув, як справжній судак. Зауба тройника. Маленький, вже дивіться, чорний. Теж готується до нереста. А? Є місця, котрих, ну, майже впевнений, от проводиш, і чуєчка, от, ну, ось він повинен бахнути. Так і є. Тобто є він, але він не такий активний, як хотілося б. Так, поки що малюки. Зараз тебе відпустимо. Цього разу спрацював лох, дивіться, друзі. Мансік, предатор. Двухдюймовий. Ти малий малюк. Давай відчіпляйся. Ось. Ось такі малюки. Але ж все одно, якщо і такі не клюють, то ви самі розумієте. Стає дуже сумно. Ну, а хоч такі малюки не дають сумувати. До речі, дивіться, трішечки пішов вітер і, як би мовити, активувалась рибка. А поки штиль був, взагалі було якось тихо. Тихо на воді, тихо під водою. Гарне місце. Чому нема тут гарних судаків? Не второпаю. Ах ти! Знову покльовка. Нічого собі. Трішечки затримаєш на цій діляночці. Може він пішне зараз, скільки ж можна. З самого рання. До речі, було в мене декілька покльовочок. Були гарні покльовки, але ж безрезультатно. Все він. Є. Ну, це вже щось цікавіше. Ух ти. Дивіться. О, це вже якийсь цікавіший. Ось вам і все. Трішечки треба було почекати. Да, гарний судачок, до речі. Да, підхват би тут не завадив би, звісно. Доводиться ось таким чином його виводити на прогулянку. Ось так. О, ну це вже гарний заліковий судачок. Де, куди? Все, вітерець затих і кльов, неначе клац, хтось і вимкнув. Все. Цікаво. Хоча ж все на місці, каміння на місці. Рельєф на місці. Та й риба, я впевнений, на місці. А ось щось і треба. От якийсь вітерець, дощик, щось таке. Чим гірша погода, тим більше шансів піймати рибу. Ось, ні, є. Ще один не. Ну, не скажу, що дуже великий, але ж такий цікавий. На лайтову паличку те, що треба. Ось такий малюк. Давай на мачок. І пішов рости, дивіться. Деякі таких скердують. Гарнюсінькі.
красунчик. Знову, до речі, колір лох. По-нашому какаха. Завжди цікаво, коли розлавлюєш якусь нову приманку. До речі, як нову? Можливо, хтось знає такий від приманки. Я скажу відверто, це вперше ловлю на таку. Зараз покажу, зараз скажу. Покажу. Ну, по-перше, вона не дуже дешева, ця приманочка, але ж спрацювала. Оп. До речі, це у нас трапер. Ось такий трапер. Фан. Ось в такому кольорі. Спрацював. Дивіться, який гарнесенький судачок. Коли розлавлюєш нову приманку, це не наче як тобі придбали нову іграшку. Відразу хочеться купити ще. Ось така хвороба рибалка. Да, звісно, коли ти привик десь до якихось одних приманок, ти впевнений в них, але ж все одно проїдається і треба щось відкривати для себе нове. Ну, саме такою сьогодні для мене стала фен-трапер, яку я вам тільки що показав. Була ще покльовочка на неї, але, мабуть, я вже тут вибрав всіх риб. Будемо переміщатись далі. На сьогодні все. Васильич, маши, до побачення. 73 роки. І всьому... 72, 73. Дивіться, ще фору дасть любому. Марадоша. Ну, тут Кріді. Да. Привіт, Марадона больно сьогодні. Так, да, захворів трошечки температура, але ж нічого, не підвів корішей. Поїхали, так. Да. Оцих два красунчика поїдуть додому. Все зайве відпустили. Всім не хвостане чешуї, зустрінемося обов'язково, підписуємося на канал, хто зайшов перше, ставимо вподобаєчки і взагалі, хлопці, ну, fish and feeling, руліт. Все, до нових зустрічей.